Привіт! Хоча цей фільм не завжди вражав глядачів і критиків на повал, але він знайшов своє місце в серцях багатьох. І вони із захопленням чекали нових пригод агентів в чорних костюмах. Які стежать за тим, щоб прибульці вели себе на землі добре і не порушували законів. Здогадалися, про кого йде мова? Ось вам остання підказка. І ось, вирішивши вдихнути в франшизу «Нове життя», студія Sony Pictures знімає ризикований спін-офф з новими персонажами «Люди в чорному» International, чиї події відправляють агентів у інші міста і країни. Попередній фільм франшизи «Люди в чорному 3» представив новий погляд на свій всесвіт, показавши нам подорожі в часі. Тому у четвертій частині треба було напружити свої іншопланетні звивини, щоб здивувати глядача чимось новеньким. Для початку «Люди в чорному International» представляють нових агентів – агента H і агента M, які працюють на лондонське відділення. І за лічені хвилини її перше завдання перетворюється на гонку по різних континентах за зброєю масового знищення, яку всі хочуть забрати собі. У «Людях в чорному 4» на плечі Гемсворда і Томпсон була покладена непосильна ноша, оскільки Вілл Сміт став невід'ємною частиною франшизи. У агента H і агента M абсолютно інша динаміка, ніж була у агента J і агента K, які нагадували сина і батька. Нова парочка більш схожа на дисфункціональних напарників, які доповнюють одне одного. Оскільки у першого є купа самовпевненості, а друга є обережним новачком. На їхній ролі запросили зірок Кріса Гемсворта і Тесу Томпсон. І якщо ви дивилися главу пригод Бога Грому Тора, то напевно знаєте про хімію між цими акторами, які не дадуть занудьгувати. Я не втрачу ще однієї королеви. Хоча екшен «Люди в чорному International» не є чимось абсолютно новим і революційним, його сюжет іноді накульгує то на праву, то на ліву ногу. Хоча режисер Гері Грей зумів зберегти дух франшизи, показавши найрізноманітніших інопланетян. Круті бійки, передові технології, про які нам залишається поки тільки мріяти, як той турбопотяг і літаючий автомобіль. І гумор тут теж не пасе задніх. Не вірю, що ви зможете просидіти весь цей фільм, жодного разу не засміявшись. Особливо гарні жарти у виконанні пішачка Стю, який так нагадує малюка Грута. Ви точно полюбите цього маленького, але відважного інопланетянина, який готовий служити агенту М до кінця своїх днів. Ви не проти, можна? Що? Це не боляче. Є велика різниця між клапкою жол, і я випендрююся. Дякую. Так, ідемо? Хіба ми не на місці? Майже. Двері для віп-гостей. Давай газу, Фредді. Як скажеш, Ейдж. Комедійний екшен «Люди в чорному» International точно кращий за них з тієї простої причини, що не ставиться до себе занадто серйозно або створений для того, щоб підняти нам настрій своїми божевільними витівками і підколами. Тому не варто кричати, що спін-офф погубив франшизу. Якщо буде гарний сценарій, я б з задоволенням подивилася наступні пригоди агента H і агента M у п'ятому фільмі. Поки агент Джей та агент Кей насолоджуються пенсією або затяжною відпусткою. Не варто землі заступають агент H і агент M, так що ми та законослухняні іншопланетяни можемо спати спокійно. На сайті IMDb поставили 5,6 з 10, а ми поставимо 7 вподобайок з 10. Хорошого перегляду, па-па!